Це нове приміщення лабораторного центру. У добудованій лабораторії буде 4 робочих місця для лікарів-вірусологів, показує директорка центру Оксана Чайчук. Розповідає, зразки для досліджень передаватимуть через ці двері. Біля нової лабораторії облаштують також 5 готельних кімнат. Так, при потребі лабораторний центр зможе працювати цілодобово, каже Оксана Чайчук. Зараз вимоги часу про те, що потрібно збільшувати потужності вірусологічних лабораторій. Саме ця добудова нас буде сприяє тому, що ми збільшимо і потужності, і покращимо робочі місця наших лікарів-вірусологів. До нас приїжджали вірусологи з представники Міністерства охорони здоров'я. Вони визнали нашу лабораторію потужною. Визнала рівень кваліфікації наших лікарів-вірусологів, і є така думка, що нашу лабораторію можуть зробити регіональною на західний регіон. Тому що Тернопіль знаходиться логістично дуже вигідно на теренах Західної України, тобто рівно віддалений від інших обласних центрів. Для нової лабораторії чекають на нове обладнання, розповідає Оксана Чайчук. Його закупили теж за спонсорські кошти. Отримали вже частину обладнання лабораторії вірусологічної нового покоління. Це вже апарат буде Cefix 96. Частина вже прийшла, вже є, і очікуємо на наступному тижні поставку також нового апарата для проведення полімеразно-ланцюгової реакції. Це також кошти великого бізнесу. В обласному лабораторному центрі зараз 325 працівників, розповіла Оксана Чайчук. Підозри на коронавірусну інфекцію в області досліджують у цьому приміщенні. Це лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Тут працюють 5 лаборантів і 5 лікарів, 2 вірусологи та 3 лікарі особливо небезпечних інфекцій. Єдина в області лабораторія, яка здійснює дослідження на COVID-19. Кожного дня в нашій лабораторії кипить робота. Зараз ви маєте можливість переконатися, як активно працює наш персонал. Перша кімната – це кімната прийому і первинної підготовки матеріалу. Заступниця директорки обласного лабораторного центру показує, як проводять дослідження на COVID-19 методом полімеразно-ланцюгової реакції. За її словами, спочатку лікарі виділяють рибонуклеїнову кислоту. Потім додають реакційну суміш. Далі дослідження проводять за допомогою цих приладів. Це амплифікатори. На даний момент працює 2 роторних амплифікатора і 1 планшетний. 2 роторджина працює і 1 планшетний амплифікатор, який дає нам змогу за одну постановку зробити 96 досліджень, а роторні – по 36 досліджень. Зараз всі 3 прилади працюють, робочі. Якщо можна підрахувати, які об'єми за одну постановку ми проводимо. Це в першій половині дня. І знову ж таки, в другій половині дня піде друга партія, знову 3 прилади будуть задіяні. Кожну партію матеріалів досліджують понад 6 годин. Результати реакції відображаються на ось такому графіку. Ми можемо дивитися, що йде ріст, тобто вже йде якийсь позитивний зразочок. За добу працівники лабораторії перевіряють від 200 до 230 підозр на коронавірус, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом, за його словами, лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3845 осіб. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.